З Гуртом пан Сергій. Ордери і ключі від квартир спецпризначенцям, учасникам бойових дій на Сході вручили у приміщенні міської ради мер Хмельницького Олександр Семчишин та голова обласної ради Віолета Лабазюк. Це вже втретє ми разом з обласною радою для хмельничан вручаємо ордери і ключі на власне житло. Ми два рази вручали по дві квартири. І сьогодні ми маємо найбільшу кількість вже за цих разів – 4. За словами Олександра Семчишина, квартири хмельничани отримали в новому будинку у мікрорайоні Озерна. Тарас Олександрович. Вручення ордеру на власне житло, каже спецпризначенець Тарас, стало сюрпризом. Це дуже неочікувано було для мене. У мене є дружина, дитина, який 3 роки було недавно, і сьогоднішній дзвінок прийти в міську раду є дуже неочікуваним, навіть зараз не сильно віриться, що отримав власне житло. Ну, я в черзі в міській раді вже доволі давно, я думаю, з 14-го року орієнтовно. Я як і на військовій черзі, так і в черзі від міської ради, і от рахуйте з того часу, я очікувано це житло. У мене дружина навіть не знає про те, що я отримав житло, тому приїду, подивлюся, зателефоную її. До цього часу, каже Тарас, його сім'я мешкала на зйомній квартирі. У 15-му році отримав поранення, що і весь цей час війна продовжується. Як. І ми діючі військові, ті, хто отримали це житло, тому я думаю, що ще нічого не закінчиться. Це буде надійний тил для того, щоб можна було виконувати завдання і не думати, що хтось може там виселити чи от різні ситуації. На сьогодні у Хмельницькому зареєстровано біля 5000 учасників бойових дій. З них біля 900 осіб стоять на черзі на поліпшення житлових умов, каже заступник завідуючого оборонно-мобілізаційного відділу міської ради Ігор Олійнік. Це однокімнатні квартири, але вони є досить великі. 45-50 квадратів. В місті Хмельницькому працюють 2 програми для поліпшення житлових умов. Перша – це у нас є по повному фінансуванні, йде фінансування від громади 100%, а інша програма – це 50 на 50, 50% учасник бойових дій сплачує 50% місто. За різними програмами близько 220 осіб отримали житло. За словами Ігоря Олійника, у Хмельницькому у 2022 році взяли гроші з міського бюджету на придбання житла учасникам бойових дій на Сході. У нас на наших 2 програми по співфінансуванню, по повному фінансуванню заплановано біля 6 мільйонів гривень. І ми, в принципі, в межах цих сум зможемо надавати житло. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.